У Мукачеві нарешті розпочалися роботи, аби покращити дорожнє полотно на вулиці Графа фон Шенбурна. Мукачевці постійно скаржаться на неможливість проїзду. Наразі роботи здійснює підрядна організація ШБУ-77. Наразі проводиться аварійний явковий картами, відфрезероване покриття з заданням поперечного профілю і укладається шар крупнозерниста асфальтобетона вирівнюючого шару. Відремонтувати планують 116 метрів дорожнього покриття. Відрізок 116 метрів, найбільш розбита ділянка, де неможливо маленькими ямками відремонтувати, тому що дуже зношене покриття, єдиною картою все робиться. За сприятливих погодних умов роботи планують завершити протягом тижня. Аби ремонт не перешкоджав руху, на шляху працюють два регулювальники. Дощ завтра по прогнозу. Тобто сьогодні одна сторона при добрій погоді, інша сторона. Два регулювальника стоять і регулюють то одна, то друга сторона. Жителі громади задоволені, що нарешті на цій ділянці працюють відповідні служби. Адже за останній час від асфальту тут нічого не залишилося. Кожного дня приходиться їздити по цій дорозі. Я б хотів запитати, хто відповідальний за цю дорогу і чому це знущання відбувається з року в рік. Якраз оцей, це перехрестя, постійні проблеми у нього, покриття, ну не знаю, скільки це покриття видержить, але кожного року відбувається одне і те ж саме. От дивіться, їду один, машина ще проїде нормально. Якщо візьму трьох пасажирів, я вже тут проїхати не можу. Ви побачите, як через деякий час розіб'ється дорога, що йде по кругу. Там вже маршрутні автобуси їдуть туди. Та не краще зробити тут відразу дорогу, ніж будуть робити цілу дорогу об'їзну, що йде аж під замком, виходять люди. Полишали колеса, лише тепер прийшли ремонтувати. Це вже два роки три. Постійно один на другого. І що, отой кусочок зроблять, далі ні? Ви знаєте, не можна було не то, що на автомашині, на велосипеді проїхати далі. Пішки тяжко ходити, особливо таким людям, що похилого віку. І Богу дякувати, все ж таки знайшлися люди. І думав, що в якийсь близький час буде все зроблено. Дороги – це головні артерії, що сполучають населені пункти. Тому вони повинні бути в належному стані.